Представляють та захищають права оборонців нашої держави. Волонтерський рух «Адвокати ЗСУ» відсвяткував річницю свого заснування. За цей час до руху доєдналось майже 500 юристів, які спеціалізуються на військовому праві. Вони безкоштовно допомагають українським захисникам та їхнім родинам вирішувати юридичні питання. Відсвяткувати річницю створення руху безкоштовної юридичної допомоги для військових та членів їхніх родин прийшли адвокати, судді та представники Міноборони, Мін'юсту і Мінцифри. Волонтерський рух «Адвокати ЗСУ» створили за ініціативи головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного. Цей проєкт став настільки важливим для українського суспільства, що його підтримали в Міністерстві юстиції та Міністерстві цифрової трансформації. Команда волонтерів налічує понад 500 адвокатів. Усі вони – фахівці з військового права. Серед них 32 юристи відзначили нагородами ЗСУ. Вони вивчили і знають багато нормативно-правових актів, саме які стосуються військової сфери. Це особи, які сьогодні спілкуються з представниками Збройних сил України, з командирами, з військовослужбовцями різного рангу і знають специфіку саме Збройних сил України і тих питань, які сьогодні є у військовослужбовців або вони виникають. І сьогодні це зовсім унікальна така каста адвокатів. В організації створили єдину базу заявників та адвокатів, щоб розподілити справи між правозахисниками. Наразі юристи безкоштовно опрацювали вже понад 10 тисяч заявок. Найчастіше наші воїни та члени їхніх родин звертаються за допомогою щодо звільнення з військової служби, військово-лікарської комісії та виплат. 10% заявок стосуються зниклих безвісти захисників. Ще по 4% припадає на загиблих та полонених військових. Дар'я Панфілова бореться за права військовослужбовців з 2014 року, тож має вже чималий досвід. До руху «Адвокати ЗСУ» долучилась одразу. Комунікація рапортами – це дуже складно, особливо, якщо нульові позиції, іноді бійців навіть немає паперу, де написати рапорт, але все одно комунікація відбувається. І проходження медичного огляду – це найбільш поширеніші питання, тобто, щоб людина там прийшла належним чином, щоб там можна було, знову ж таки, до комунікації з рапортами, щоб не їхати на нульові позиції, не подавати рапорт. А реалізувати це все належним чином право на медичний захист військовослужбовців. Самі ж військові кажуть, що завдяки руху «Адвокати ЗСУ» вони впевнені, що їхні права є кому захищати. Ми звертались зі своїми побратимами і допомога була дійсно надана. Неодноразово ми звертались. Ця співпраця дуже потрібна. Чому? Тому що є багато питань у військовослужбовців, які не завжди можна вирішити в баті, в бригаді або ще десь. Крім того, тисячі запитів, які адвокати ЗСУ опрацювали, вже можна систематизувати, аби внести поправки в нормативні акти, щоб захисники України почували себе гідно у нашій державі, каже народний депутат Олександр Качура. І додає, що вже співпрацює з волонтерським рухом над поправками до українського законодавства. Адвокати ЗСУ – це не просто, я б сказав, так, організація, а це справді служіння, це сенс життя для тих людей, які сьогодні тут зібралися. Для мене велика честь бути частиною цього руху, допомагати. У нас дуже багато є проблем, які ми повинні вирішити не тільки на цьому моменті поточному. Ми повинні зробити таке законодавство, прийняти такі нормативні акти, які зможуть вирішити питання системно. Адвокати ЗСУ закликають військових надсилати їм свої запити, адже їм обов'язково допоможуть. Тим паче, що юридичні послуги воякам та членам їхніх родин надаються безкоштовно. Чекають тут і на колег, адже кількість заявок протягом року збільшилась вже вдесятеро. Марія Гречко, Анна Мельниченко, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».